проблема. Дуже. Але, ну, дуже проблемно, але чим закінчилося? Що вирішили? За якою умовою? Та вирішили. Не знаю, якось я варю, то питання буде слова. А чого питаєш? Ні, питаюся. Чого питаєш? Треба. Ну, ні, то не типу, я в курсі, що там щось відбувається, типу я... Хто ж думає, що ти маєш бути все в курсі? Що? Так хто ж думає, що ти маєш бути все в курсі? Ну, я своя, типу, в плані того, типу, нічого не треба, що там за одну, типу, людину цікавить, я того, типу... А що, не виїхали людина? Ну, щось, типу, да, проблем, не знаю. Ну, Іван, нас каже, розбирайся. Ну, і далі. Розбирайся. Ну, розбирайся, і далі що? Та не розбирається, скажеться. Ваніна скаже, що він винуватий. Mm-hmm. Що людина винувата, бо не знала, куди їде, не знала, не знала. Так, так, це понятно. Добре, далі. Далі якось приїхали. Ні, у мене зробити це херня. Тихо. Ну, питання, але напевно, що ми не знаємо, може вони теж винуваті, не знаю. Алло? А я так само вчора казала, вона каже, що розумієш, що зараз там ціночок, ти ще добре кажу, то да. А я говорю прямо, я не знаю. Не знаю, зараз чекаю, що буде. Щось мені таке. Дзвінок. Було. Ну ти розумієш, вчора, вночі і сьогодні, і цей був дзвінок. І вона вчора дзвінком? Ні. Яка... Ну, от другий типа не вернув, не поїхав, типа третій, той раз. Ну, того я тобі не бачив. Ми з нею, коли вона була душитиму, вона приїхала, я тут не знаю, зустрілися, вона собі проводила. Добре, а дзвіночок, типу, я розумію, добре, дзвіночок, добре, дзвіночок, там, дзвіночок був. Гроші за той дзвіночок вона наперед брала, чи? Ні. А, типу, після? Приходив після. Ну, так. Ну. А оця, як її звати? Оксана, або Наташу, Івані, наприклад, подружка. Дивіться, значить, у вас на руках всі документи, абсолютно всі, що ви маєте. У вас є витяг Наташу, через який ви просите. У вас є волонтерське посвідчення, вайз волонтерське для людини. У вас є лист, і вони попросили розшифровку саме яку гуманітарку у вас є. Зараз у вас буде розшифровка, по моїм руках, і ви зможете її показати. Да, Санечко. Дивися, да, то, ну, типу, він, ну, як він каже, типу, ну, він десь разів вже 7 попередньо їздить, типу, під час війни. Тобто, в принципі, типу, в нього, ну, не мали би, може, вчепитися дуже на кордоні. Він їздив, ну, десь 6-7 разів він, типу, їздив попередньо, просто. А ти зарувався, да. Ну, не, він не від нас їздив, ну, типу, не від нас. Він так, типу, від якогось другого фонду, але він, типу, від того фонду не може зараз їздити, бо його там немає ні в рейд. Ну, коротше, типу, потім це. Да. Але він каже, ну, типу, сказати що, чи щось купити, привезти, чи скільки то буде, типу, він там, ну, готовий, типу, просто йому дуже терміново. Але він 8-го, але я просто не знаю, чи по часу, він 8-го числа в Київ їхати. Ага, а, типу, от так, як ти написала? Так. Та нічо? Є. І коли, що там, що без змін, що це? Що без змін, так. Єдине, що я думаю, бо то зараз, ну, типу, трошки так тяжче, знаєш, ну, типу, з документами, ну, і з виїздом, але так, як ти, я думаю, що тобі не треба домовлятися на кордоні. Я просто думаю, там все проблеми робити. Тебе пускають без проблем. Ну, не... ну поки я не знаю, поки так. Ну, я то, ну, знаєте, бо вони такі, там то перше, то за тих всіх треба домовлятися, там ціни на цьому кордоні, я просто думаю... То це, типу, це, виходить, вони окремо на кордоні, так? Ну, так. То треба, якщо би домовляти, ні, мені документи роблять одні люди, кордон зовсім другий. Ага. Тут такий, в мене такий постійно ризик, що це просто, тому що документи роблять одні, а кордон тако, нині одне,
Завтра, через пару днів, друге. В той день, що їхали, вони дзвонять, кажуть, перепрошую, у нас на тисячу, каже, вже більше значено. Я кажу, вже їх перехід, їх мені стрьомно, чому? Вони не пропустять, розумієш, того, типу, ми вирішили, а ще гірше, коли, ми, знаєш, як на початку приїжджали, знаєш, відмова, це хуйня, бо тому що ти дзвониш потім, і вони, типу, навіть ті, що рішають, вони, в базі вже є відмова, ну, типу, погано, знаєш, бо тому що це видно, типу, і того тут, типу, тільки такий варіант попередньо, я все скидаю, все це, типу, гроші, типу, в мене, коли вони вже, типу, приїжджають, або я їм везу в Львів, типу, а вони приїжджають сюди, типу, в мене беруть гроші, або передаю там, теж через одну людину. Бо мені виходить, що мені ще тиждень хоча б, я дуже хотів. Ну. А скажи мені ще по тому, щоб я собі орієнтувався просто. Ось так. Та 5 буде. 5 буде, дешевше не буде. Дешевше не получиться? А скільки то, щоб не пустили, так? Щоб що? Щоб на кордоні, щоб не пустили, щоб на всякий випадок тримати ще скільки собою. Я, ну дивися, я так тасу на тому кордоні, що ну, є, типа, є дешевше на кордон, але типа, чи він просто підходить кому той через Румунію. Там дешевше. Ми 10-го цей. Давай так. Ну, я кажу, орієнтов, тоді було якось вже за 3-4 дні були готові документи. Ага. Я коли раз в тиждень, раз 4-4 дня. Краще почекати трохи. Там тих пару днів тобі вже типу ролі не цей не грає. І все, а будуть документи зроблені, там буде вказано. Ну, то типу вказуєш, скажеш, кидати там сказати. Скажеш, поставимо там 2 тижні. Ну, однак. А кордон таке, я кажу, вихід. Вихід все рівно є. 15, 17, 18, 19, 20, 24, 25. Угу. Вихід все рівно є, то цей, то... Ну, якби вже, ну, кажу, в крайньому випадку, це буде у то, знаєш, гірше, як нема, а вже, хто домовиться. Що там? Що вони кипіш? Що там? Це люди так кипішують, щоб я де з тими грошима дінуся? Нікуди не дінуся. Ти розумієш, вона ж, ну, знаєш, я ж то ж перед тим кажу, що... не розумієш, ну, в неї, наприклад, вона наперед. Тобто, якщо я даю людину, то вона, наприклад, просить. Роби, але, типу, ми гроші цей. Я не можу так, бо вона ну, навіть не будуть вони робити. Вона це точно. Ще ті другі, то вони ще так згоджуються на то. А вона ні, вона типа, ну нема цей, значить я б її там пару разів, напевно, там ну кинули умовно там. Все, і вона її не хвилює, чи то свій, чи то не свій, чи то свій, чи то не свій. І все, і вона так, ну. Дивись, я тобі дав 2,5, ще 2,5 і 300, так? Так, так. Дай 300. То ти в п'ятницю коли хоч виїжджати? Ввечері. Ввечері? Ввечері. Ти би в день їхав?
Я призиваю, що субота, неділя. Але що субота, неділя, то до кордону немає ніякого цей. 25, 28. Просто черги можуть бути набагато цей. Бачимо відео, на траві знаходяться грошові кошти, а саме купюри, доларові купюри, так? Доларів США.